Це програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про конфлікти у парі та як їх вирішити. Разом зі мною у студії такі люди. Зокрема, це Лілія Козюра, психологиня, лайф-коуч. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Дякую. Та Світлана Кузів, тілесно-орієнтована психологиня, консультантка з психосоматики, інструкторка з жіночого здоров'я. Вітаю вас сьогодні також у нашій студії. Дякую, що погодилися обговорити таку важливу тему. В першу чергу хочу запитати вас, чому в принципі пари сваряться? Пані Лілю, почнемо із вас. Так, звичайно, це на сьогоднішній день одна з самих актуальних і запитуємих проблем, скажімо так, запитань в клієнтів, які звертаються до консультанта, до психолога. І чому сваряться? Тому що різні. Просто різні. А ще більше сваряться, тому що дуже різні. У нас всіх різні переконання, ми всі з різних систем мислення свого. І тому люди, коли починають жити разом, вони деколи не розуміють і не приймають один одного таким, які вони є. В них є свої очікування, які не збігаються з тим, що є в реальності, один по відношенню до одного. Також, на мій погляд, такою великою проблемою є те, що люди не вміють домовлятись, не вміють розмовляти тут і зараз. І, як правило, вони цей конфлікт, який виникає уже дуже довго, погашають в собі. Тобто вони його не вирішують, а навпаки терплять і думають, що от я зглажу, я зараз промовчу і все пройде само собою. Але насправді нічого не проходить. Тому от дуже важливо вчитися саме вже і зараз розмовляти, виясняти, чому, що сталося, що тобі не подобається. Також люди не вміють виражати свої бажання, свої думки. Вони не розуміють до кінця ще своїх потреб багато також. Або знають, не знають, як це проговорити своїм партнерам. І саме тому виникають конфлікти тільки через те, що люди просто не вміють тут і зараз домовитися про щось, проговорити те, що дійсно їх хвилює. Зараз ми ще поговоримо про проговорити, але, в принципі, цікаво, чи сваряться всі. Так, звичайно, це нормально. Всі-всі сваряться. Немає таких пар, які не сваряться, в яких ідеальні стосунки, або якщо, наприклад, здається, що в пари ідеальні стосунки – то це добре чи ні? Чи тоді навпаки, як дуже часто можна почути, немає пристрасті чи щось таке? Я скажу так, що якщо є в парі конфлікти, це дуже добре. Це означає, що їм не все рівно. Це означає, що у них іде життя, і вони намагаються знайти консенсус, вони намагаються зрозуміти одне одного. І нехай часто це буває невдало. І про що ми якраз таки, Ліля, говорила, це все йде через пізнання себе, через пізнання свого партнера. Крім того, дуже важливо, який конфлікт, тому що конфлікт може бути як конструктивний, так і деструктивний. І як найчастіше, чому ми боїмося конфліктів, чому так страшно конфліктувати? Тому що ми вдаємося до деструктивних конфліктів. Що це означає? Це перехід на особистості. Це коли люди обзивають один одного, ображають один одного, знецінюють стосунки просто свої. І якраз коли люди вчаться конструктивному конфлікту, що таке конструктивний конфлікт? Це коли люди вчаться розуміти і чути один одного. Люди вчаться поважати емоції і відчувати, що я відчуваю, що відчуваєш ти, а не тільки про себе, да? Не тільки про свою якусь позицію. Тому... Але якщо, наприклад, говорити про конструктивну сварку, так. Всім здається, що вони сваряться конструктивно. Угу. Тобто, як зрозуміти, що десь ти перегнув, чи десь щось відбулося не так, як би мало бути? Ви знаєте, мені здається, що ми емоційно дуже добре один одного відчуваємо. І ми знаємо болючі точки один одного. Ми знаємо, коли ми робимо боляче своєму партнеру і відчуваємо біль навзаєм. І якраз коли люди не бачать у цієї тонкої грані, коли ти вже переступив і тебе понесло. До речі, ми сьогодні будемо говорити про цей момент, коли мене несе, трошечки згодом. Люди, переступивши цю грань, починають
знецінювати стосунки і ображати один одного. Тому дуже важливо вміти зупинитися і якраз таки перейти до конструктивного конфлікту. Однією дуже важливою ознакою конструктивного конфлікту є те, що ви не переходите на особистості. Тобто ви говорите про себе, про свої емоції, побажання, очікування, з повагою до емоцій, побажань і очікувань опонента. Як цього навчитися? Це робота над своїм усвідомленням. Це робота над своїм мисленням, тому що ми всі імпульсивні, ми всі достатньо, можна сказати так, емоційні, але якраз от зрозуміти, що зараз я хочу донести, що зараз я відчуваю в цей момент, наприклад, злість, роздратування, що я зараз, дуже часто конфлікти вже спричинені так, що людина вже просто хоче боляче зробити своєму партнеру. Підсвідомо і навіть деколи свідомо. Чому? Тому що вона вже сама настільки натерпілась, так, в неї вже стільки зібралось всього негативного, болі, яку вона хоче виплеснути на поверхню. І тому деколи це робиться намірено, орієнтовано на свого партнера або навіть на своїх близьких. Деколи це підсвідомо відбувається, тому що людина навіть деколи не розуміє, чого її так дратує те чи інше, да, в своєму партнерові. Тому тут важливо розуміти, що я зараз, якщо щодо конструктивності, що я хочу в цій розмові донести до свого партнера, або що я хочу висловити. Можливо, я просто хочу, щоб мене вислухали нарешті. Так, да, дуже часто жінки, вони недослухані своїми чоловіками. А для жінки дуже важливо виговорювати все, що вона відчуває, свої емоції. Тому добре, коли в неї є подруга, але часто вона вже не має часу на те, щоб піти до психолога чи там з подругою зустрітися. І, звичайно, вона хоче прийти додому і відчути оцю свободу себе, виразити все, що вона відчуває, думає. Часто чоловік не вислуховує жінку. Або навпаки, це не має значення. Кожній людині важливо відчути себе значимим, почутим, відчутим. І більшість людей... Я хотіла ще тут поговорити про помилки, в парі і в самих стосунках. Це коли починають зустрічатися, то пробачають те, що їх насправді, можливо, дратує. Там, не знаю, непомитий посуд, чи там, навіть якщо говорити про якісь там дрібниці, про зубну пасту, чи вода там відкрита, чи закрита. І спочатку про це не говорять, а потім, коли вже там минає рік, два, те, про що ви кажете, коли одна крапля, вона може перерости. Mm-hmm. Там ціле відро з тими всіма, знаєте, з водою, і вже ти хочеш виплеснути ті емоції і пояснити, що і як, і що нарешті, щоб змінилася людина. Mm-hmm. Тобто одразу потрібно казати, що не так, від самого початку знайомства. Mm-hmm. І тут перше питання, а друге, як перебороти цей страх? Бо якщо ти з самого початку стосунків будеш такою претензійною, то він тут мене місяць чи два, і він скаже, на що ти мені така треба? Як отут знайти ту золоту середину? Ви знаєте, я скажу зразу про претензії. Чомусь у нашому менталітеті так заведено. Якщо ти хочеш висловити свої побажання, то це має бути в формі якоїсь претензії. Звичайно, де претензія, там і відповідна реакція, реакція захисту, і ви не будете почуті. Стосовно цього початку стосунків, такого солодкого, цукерного, букетного періоду, я скажу наступне, що дуже важливо намагатися бути максимально справжньою в цих стосунках, тому що ви, перш за все, обдурюєте себе, ви не справжня, і ви намагаєтеся затуманити і свого партнера теж, тому що він не бачить вас істину. І тут ви починаєте жити разом, а виявляється, ви не така. Кому, хто виграє з цього? Звичайно, що краще говорити чесно, але, знову ж таки, не в формі претензій, а в формі «я повідомлення». Ми трошечки згодом про це поговоримо. Коли ви говорите про свої емоції, побажання і очікування, говорите правду, як би я хотіла, а як би ти хотів. Да? Коли йде чесність. А ти знаєш, там, я там, не знаю, не люблю, коли розкидають брудні шкарпетки там, по куткам. А чоловік каже, а я люблю. Що далі? Давай будемо шукати компроміс. Давай будемо шукати навіть не компроміс, а співпрацю в цій ситуації. Давай будемо домовлятися так. Я
не розкидаю свої там якісь речі, а ти не розкидаєш свої. Ну, тобто мусить бути якась домовленість, якщо це дратує дуже. А що таке роздратування? Це така ніби міні-злість. І те, що ви говорили про краплю, я би от цю злість назвала як порох. І коли є порох, просто його підпалити, і він згорить, не завдавши якихось масштабних уражень. Але якщо цей порох запихаємо в пулю, а потім цю кулю запхати в ружьо, да, то воно рване так, що мало буде місця всім. А рване чому? Тому що кожен раз, коли ви не проживаєте емоції, ви витісняєте їх в тіло. І ще більше напруження, і ще більше тиску на себе. Тому що ці емоції потрібно якось тіло тримати, і оце напруження постійне в тілі, воно не може... люди можуть з цим ходити роками, звичайно, і потім в результаті будуть мати психосоматичні якісь розлади. Але все ж таки воно рване, як правило, в той момент, коли біля вас буде хтось слабший і більш беззахисний. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про сімейні стосунки, то страждають діти. Тому що енергія, вона тече, знаєте, як по східцям, згори вниз. Начальник накричав на чоловіка, чоловік накричав на дружину, дружина все вилила на своїх дітей. От і все. Тому важливо розуміти, хто, кому дістанеться оця остання крапля. Хто буде за це, скажімо так, розплачуватись. Ну, розплачується, як завжди, в харчовій цепочці той, хто найслабший. Готуючись до нашого ефіру, я ще раз перевірила інформацію про те, коли розлучаються найчастіше пари, і там є періоди дуже різні, виділяють взагалі, чуть не кожного року розлучатися можна, але все-таки найчастіше в перший рік. І часто це пов'язують з тим, що людина собі уявляла от одну людину, а потім вона одружилася, минув якийсь період часу, а це не той принц чи принцеса, який от там стояв біля вівтаря ще кілька місяців тому. Чому так трапляється? Ну, тому що так трапляється, тому що ми собі придумуємо партнера. Ми дивимося на нього і перераховуємо його якості, який він – чудовий, прекрасний, розумний, добрий. Але ми дуже часто не орієнтуємося на те, як ми себе почуваємо з цією людиною. Можливо, ця людина дійсно прекрасна, але ти зовсім по-іншому хочеш себе відчувати з людиною, яка до тебе гарно відноситься, наприклад. Можливо, тобі не вистачає драйва. Твої потреби емоційні не закриті. І тому людина все одно знаходиться в пошуку. Часто вона знаходиться в пошуку нового партнера. Але я б тут сказала, що потрібно шукати пошук в собі. Та? Чому тобі не вистачає? Якщо людина до тебе прекрасно відноситься. Часто буває, звичайно, і критичні ситуації, коли дійсно є насилля і так далі. Ну, тут однозначно потрібно звертатись до спеціалістів і робити кардинальні рухи. Але коли є просто невдоволення, коли є постійна така хронічна претензійність до свого партнера, що щось не так, ну, тут варто все ж таки попрацювати з собою, я вважаю. І не жити в очікуваннях, а навпаки, от коли пари тільки починаються зустрічатися, відчувати, от як я відчуваю себе з цим партнером, як я себе відчуваю, коли я з ним. Дуже хороший для мене особисто, так спостерігаю, показник – це коли от жінка з чоловіком відчуває себе добре, здорово, коли вона після побачення з ним відчуває себе щасливою, спокійною, врівноваженою. Дуже часто люди вже на перших побаченнях відчувають, що щось не так, вона стривожена, вона в дисгармонії знаходиться, вона в якомусь конфлікті знаходиться, але вона все одно йде в ці стосунки. Чому? Тому що підсвідомо вона обирає те, що їй ну, не потрібно, але вона обирає те, що їй вже знайомо. Так, якусь свою модель сім'ї і так далі. Тому перед тим, як взагалі вступати в стосунки, я раджу молодим дівчатам обов'язково хоча б одну-дві консультації взяти з психологом для того, щоб розібратись, яка ти особистість, хто ти. Дуже люди, часто люди самі не знають, які вони, ідучи в стосунках, що вони можуть запропонувати в цих стосунках. Часто вони йдуть з такою, як це правильно, потребительською, да? Споживацькою метою отримати більше любові, більше уваги, а от він мене там кружить. А коли цього всього нема, що залишається? Залишається пустота. Та, тому що людина сама давати в ці стосунки не може. Вона собі цього дати не може. Точно так само чоловіки. Вони йдуть дуже часто в споживацькі стосунки, тому що вони хочуть, щоб за ними доглядали. Вони ще як маленькі дітки, так? І жінка там кружить над ним. А потім, коли вона розуміє, я не хочу бути йому мамою, я хочу бути йому дружиною, жінкою, дівчиною,
І в хлопця виникає конфлікт, і в дівчини виникає конфлікт. Тому важливо розуміти, що в стосунки ми повинні йти емоційно зрілими і розуміти, хто ми і хто наш партнер. Тоді можна будувати, які в нього плюси, як я себе з ним почуваю. Так? Саме ключове питання. Яка в нього сім'я, які у нього, ну, що це за людина, і яка я людина? Саме головне – це знати, хто ти, що ти можеш запропонувати. Дуже часто зараз можна почути, що класні, якісні стосунки – це стосунки двох абсолютно сформованих людей, яким добре як разом, і так добре їм і окремо на самоті. До речі, я хочу доповнити дещо цей момент. Ви знаєте, ще у нас дівчата часто йдуть в стосунки з дефіциту. Ніби мені не вистачить, ну нехай хочу цей. Ви знаєте, в мене насправді була клієнтка, яка відмінила свадьбу за 2 тижні до, ну, відмінила весілля. Тому що, ну, от була така ситуація, вона каже, ну, вже ж ніби ми і зустрічаємося, і все добре, і батькам подобається, і все гаразд. Але тим не менше, ну, щось не моє, ну, щось не моє, ну, вже все замовлено, фотограф замовлений і так далі. Так, а де ж твоє? Як ти бачиш себе через 10 років з цією людиною? І от дуже важливо зрозуміти своє відчуття тут і зараз, і перенести його через 10 років там, коли ви разом, побачите, які ви. І вона побачила це. Вона відмінила весілля, але через 2 місяці вона познайомилась з хлопцем, з яким вона зараз зустрічається вже більше року. І просто, ну, таке відчуття, що це її друга половинка. Ми з вами дуже зосередились на тому початку, так би мовити, стосунків, як правильно обирати, тому подібне. Але ще маю одне питання, яке також, напевно, багатьох цікавить. Знаєте, є часто люди, коли зустрічаються там 7-8 років з тим чи тим хлопцем, а потім розходяться з ним і за місяць чи два одружуються зовсім іншим. Чому так трапляється? Ну, знову ж таки, як і в цій ситуації, яку я щойно описала, що коли люди ідеалізують одне одного, вони хочуть здаватися, а не є насправді. От в цьому дуже велика проблема, тому що, знову ж таки, ти дуриш не партнера, ти дуриш себе. Тому що, коли ти не справжня, то і біля тебе людина не може відчути, як їй біля тебе. І ти не можеш відчути, як мені. Як мені? Так як я працюю з тілом, я завжди кажу, уяви, що ця людина поряд з тобою, що в тілі. І ви знаєте, дуже часто люди дивуються, так ні, в нас такі стосунки, там ще щось там, а зжимає, некомфортно, розумієте? Тому що ми дуже часто самі себе, самі ідеалізуємо картинку. От не хочемо дивитися реально. А коли ми не приймаємо реальність, ми потім дуже здивуємося, коли ми прийдемо кудись не туди, тому що ми не знаємо, куди ми йдемо. Я не знаю, чи це правильно, але от знову ж таки читала, готуючись до нашого ефіру, про те, що кожного разу людина там зростає. Там 5 років стосунків, вона десь вже там, вони зустрілися, коли нехай їм було 20, тут вже 25, вже в неї є якась робота, вже в нього є робота, минуло ще 10 років, вже по 35. І ти ніби розвиваєшся, там чоловік ходить на роботу, він всюди багатьох бачить, а жінка залишається вдома, вона сама з дітьми. Він приходить і каже, слухай, у мене там такі класні колеги на роботі, і туди, а ти ніби і не на роботі. І через це дуже часто виникають сварки, як мінімум, от через оцей психологічний розвиток чи ріст, як мінімум, кажуть. Чи дійсно це так, і як цьому зарадити? Звичайно, це так, в цьому є місце, але я думаю, що тут все ж таки не стільки і про розвиток, а про те, як в парі формується розвиток, як формується розвиток їхнього спілкування. Тому що, справді, кожен повинен розвиватись, і основа – це, ну, вірніше, розвиток – це основа нашого життя. І нам цікаво спілкуватися з новими людьми, нам цікаво отримувати свіжу якусь інформацію. Це наша є потреба, як кожної, як і жінки, так і чоловіка. І навіть якщо жінка в декреті, в неї це дійсно материнство, де вона віддає себе дитині, і вона десь трошечки відстає від соціуму, від світу. Це правда. Але це не означає, вона розвивається в материнстві, вона пізнає дуже багато чого нового і цікавого для себе в цій сфері. Тому тут важливо вміти вибудувати цікаву комунікацію, однозначно розвиватися двом партнерам, однозначно. І при цьому мати емоційний зв'язок
емоційну комунікацію, обговорювати все, що ми проживаємо, що ми бажаємо, що ми нового отримали, щоб ми двох могли проживати те, що отримує одна людина. Умовно кажучи, якщо я отримала щось нове, я прийшла, ми ділимось, і ми отримуємо від цього двоє заряд. Якщо я прожила і я не поділилась своєю близькою людиною, ну, воно просто залишилось десь в мене, а в неї нічого не залишилось. Розумієте? Того важливо вибудовувати таку взаємну класну комунікацію і вміти слухати один одного, і щиро переживати ті переживання, ті відчуття, які ми пізнаємо в тому чи іншому. Ми для того і створені, і живемо, і разом живемо для того, щоб разом розвиватися, а не «ах, ти так відстала, а я тут уже такий крутий», або навпаки, там жінки часто також зараз йдуть в розвиток, «ой, мій чоловік не розвивається». Ну чого, проговори з ним, а він там не чує, не хоче слухати. Знайди ключі, да? Ключі є до кожної людини. Так, до речі, дуже часто тепер трапляється те, коли жінки стають там успішними, заробляють в рази більше, ніж чоловіки, потім приходять до психологів і кажуть: «слухайте, як мені з тим бути? Я то за 10 років, ого-го, як змінилася, я вже там очолюю свою контору, а він там працював барменом, припустимо». І не суть в тому, що він, але він більш нічого і не хоче, його влаштовує, все добре. І от теж дуже-дуже отак воно резонує. І ніби це добре, це нормально, це абсолютно, ну, тобто, прийнято, кожен обирає свій шлях, який він хоче, але чомусь в нашому суспільстві жінка тоді почуває себе некомфортно. До речі, якщо говорити про заробіток, це тільки в Україні себе так, от жінки почувають не зовсім добре, якщо чоловік заробляє більше. Чи це досі є світовою тенденцією? Менше, перепрошую. Ну, насправді, мені здається, що в світі вже настільки толерантність зашкалює, я вам скажу чесно. Але що стосується, да, у мене є такі випадки, є клієнтки, які заробляють більше, ніж чоловік. І насправді, так як я працюю з тілом, тіло теж реагує на це. Тіло теж реагує, якщо жінка, ну, будемо називати так, самка в парі, приносить більшого мамонта, ніж самець. Чи там, от на тобі, якого я мамонта принесла. Але як реагує тіло? Як правило, я спостерігаю це в ендокринній системі. Ну, тобто, коли жінка відчуває, це ж про відчуття теж, коли жінка відчуває, що вона тягне більше, ну, це, як правило, і технічно набирається вага більше у верхній частині тіла по чоловічому типу. Змінюється дещо гормональний фон, стає менше жіночих гормонів, більше чоловічих гормонів, і це дійсно має місце. Але, знову ж таки, це про відчуття. Чуття жінки. Бо буває ситуація, коли їй норм. Ну, тобто вона заробляє трохи більше, ніж чоловік, але, ну, тобто вона відчуває себе бажаною, коханою, він її там любить, на руках носить, і вона отака дівочка-дівочка. Слухайте, а я тут задумалася, тобто якщо там, не знаю, плечі виросли, руки побільшали, то десь ти заробляєш більше, може бути, як один з варіантів, ти заробляєш більше, ніж чоловік, і тобі некомфортно. Ну, не завжди. Цікаво, ти, о? Не завжди. Там ще про відповідальність і багато інших моментів може бути. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо верхня частина набирає вагу, це про «я тягну». Ну, а далі можна розвивати цю тему «де ж я тягну». Дуже цікаво, ми вже поговорили, хочу поговорити з вами про конфлікти. Бо люди дуже по-різному, коли сваряться, реагують. Наприклад, одні там посварилися, мовчать тиждень часу, це не про мене. Інші сваряться дуже голосно, щоб всі їх почули. Як правильно реагувати? Угу. Ну, взагалі, як правильно реагувати? Реагувати треба так, як реагується. Тому що це істинна твоя правильна емоція, і вона в цей момент є. Але алгоритми конфліктування теж ніхто не відміняв. Тому що ми розуміємо, що якщо ти ж конфліктуєш з якоюсь ціллю, ну для чого ця от сварка, ба-ба-ба, яка не має абсолютно ніякого, знаєте, мені дуже подобається фраза, я хотіла доказати своєму чоловіку, що вмію мовчати, аж зірвала голос. Ну, тобто, коли жінка йде уже в конфлікт, вона повинна розуміти кінцеву ціль, чого вона хоче. І розуміти цю ціль можна тільки через ясну голову. А коли ти включилась в емоцію, або мені зірвало дах, і я зараз буду рвати і метати, буду брати мачеті і рубити всіх, то, або навпаки, я замираю і не можу нічого сказати, знаєте, як оцей
лосяки на фари, ти в нього тикаєш палкою, а він ніяк. Ну, от, така може бути реакція або реакція агресії. В цей момент важливо себе зупинити і нагадати собі, що я доросла. Секундочку, я доросла, мені 35, ну там чи скільки років. Це зразу витверезує і повертає тебе в твоє тіло, і ти розумієш, так, я доросла, я можу якось по-дорослому діяти. По-друге, якщо конфлікт на тебе надвигається, тобто опонент навпаки, там якось льє, щось розказує, в нього просто потік емоцій, важливо не концентруватися на тому, що він говорить, а концентруватися на самій людині. Уявіть собі, що в цей момент все пролітає мимо, а ви концентруєтесь, яке в нього волосся, якого кольору в нього очі, ой, виявляється, в нього такі милі там квіточки в очах, а зірочки прям блискують, коли він на це злиться. І ви концентруєтеся на зовнішності, на деталях. І коли він оце все на вас вилив, це для жінок зараз, да, секрет, то ви маєте сказати тоді чарівну фразу. Я тебе розумію, я тебе почула, так? І далі, не таким голосом, а тихо і спокійно розмовляєте, тому що чим голосніше ми розмовляємо, тим менше нас сприймають. Ну, вибачте, але це так. І я дуже часто на своїх консультаціях прямо вчу клієнту. А давай тепер ти будеш розмовляти. Ну, от я розумію, я сиджу, і мене теж дратує її голос. Да. Тому ми вчимося цієї тональності. Це дуже важливо. Чи ти хочеш досягати якогось консенсусу в конфліктах, ти маєш навчитися контролювати свій голос. Бо всі ми знаємо, що чоловіки на крик реагують неадекватно. І щоб ти там не говорила такого конструктивного, якщо ти кричиш, якщо ти підвищуєш голос, це буде... Тобто будь-яка дурня сказана тихіше. Виглядає мудрістю. Буде вважатися мудрістю, так? Добре, але якщо, наприклад, люди агресивно реагують, агресивно конфліктують, буває, що там не те, що до підняття голосу, а навіть там до підняття рук, як це контролювати? Чи можливо це зрештою контролювати? Це вина, наприклад, тої людини, що вона не може собою оволодіти, чи це її, не знаю, настільки вивели, як там часто можна почути, то ти мене до цього от довела стану. Як бути тоді обидвом от партнерам, тоді, коли от аж настільки все серйозно? Під час сварок. Так, насправді люди дійсно виводять. І виводять один одного, і доводять. Тому що в спокійному стані ми можемо не реагувати на ситуацію, але коли в нас являється збудник, ми реагуємо неадекватно. Так, неадекватно і непритаманно нам, навіть зазвичай, як це буває. Тому ну, я вважаю, що коли людина агресивна, від такої людини, з такою людиною треба працювати. Тому що агресія – це завжди є травма якась в людини. І коли людина видає сильно агресивні реакції, це завжди травмована людина. От просто всіма силами порекомендувати їй звернутися до психолога, до психотерапевта, до спеціаліста, який допоможе зрозуміти причину своєї агресії. Тому що раз вона проявляється в такій якості, значить вона є. Значить вона є в тілі все одно. І тому збудників може бути багато. Сьогодні ти, його дружина, стала збудником такої агресії. Завтра пішохід, який невчасно переходить дорогу на вулиці і так далі. Ну, тобто людині треба розуміти, якщо я так реагую агресивно, значить у мене є якась травма, можливо дитяча, можливо доросла. З цим треба розбиратися. А коли людина конфліктує, агресує, як сказала Світлана, і коли є такі реакції, з них треба йти і нічого не доказувати. Це ну, просто немає ніякого змісту. Просто йти. Говорити і вирішувати всі питання потрібно вже більш в спокійному стані. Тому що коли, скажімо так, кипить чайник, ми не можемо його взяти руками. Так? Нам треба, щоб все схололо, а потім спокійно вже поговорити про це все. Угу. Але, наприклад, як розуміти в конфлікті, що стан от настільки агресивний, що от зараз варто припинити ту розмову. Щоб не вийшло так, що одна людина там говорить, нехай трошечки підвищено, а інша каже, ні, ти надто агресивна, зараз я з тобою не буду говорити. Це ще більше дратує, певно. Тобто я тут хочу висловитися. Як розуміти, коли оцей класний момент, щоб взяти і обговорити ту чи ту тему?
В кожній ситуації дуже індивідуально. Да, такий момент треба відчути і зрозуміти. І тут залежить від людей, наскільки, дивіться, коли є конфлікт, дуже важливо от закрити конфлікт. Коли ми сваримось, ми ж з якоюсь ціллю виясняємо щось, ми конфліктуємося, суперечаємося, ми щось доказуємо протилежне одне одному, так? І дуже важливо, щоб цей конфлікт був завершеним. Його можна завершити або донести свою думку і погодитись, або сказати, ти знаєш, зараз ми не готові адекватно оцінювати ситуацію, давай повернемося до цього пізніше, нам треба заспокоїтись, тому що в такому стані ми не можемо нічого вирішити. Добре, в мене тоді інше є питання стосовно конфліктів. Окей, є конфлікти, які можна завершити, є те, що можна вирішити. Не розкидай шкарпетки, добре, добре, ти любиш чистоту, я не буду їх розкидати. Але, наприклад, коли чоловік каже жінці, чи навпаки, мені не подобається твоя робота, мені не подобається там... Знаю приклад, коли там чоловік працює ведучим, а жінка йому каже, мені не подобається, що ти отако по ночам з 8 години до 6 ранку, я не знаю, де ти є, мені це не подобається, а чоловік каже, ну але слухай, то моя робота, я її люблю, що мені робити? І роками не можуть люди дійти того консенсусу. Чи це, наприклад, там не роботи стосується, а в принципі якихось захоплень. Як от знайти цю золоту середину, аби і всім догодити? Угу. Можливо, ви... Я скажу так, що в будь-якій ситуації має місце компроміс. А ще краще не компроміс, а співпраця. Коли, наприклад, дружині важливо там піти на ріснички, а чоловік любить рибалку. Чоловік, що там твої ріснички? От рибалка це. Вона думає, боже, закидає оце, от, виймає, закидає, виймає. В чому суть? Але коли люди люблять один одного і намагаються... почути емоції, почути потреби один одного, він має сказати, що, ти знаєш, я бачу, що в тебе є ця потреба в цих ріснічка до ріснічки, і це для тебе важливо. Ну, да, і твоя рибалка, нічого так виявляється, ти на ній стрес кидаєш. Але, наприклад, якщо говорити про таке... рибалка, там, якщо говорити про вії, це можна зрозуміти. А коли, наприклад, ти спілкувалася все своє життя з якимось там другом, припустимо, і ви звикли разом випивати чаю, десь після випивати, наприклад, і протягом дня піти десь на обід, тому подібне. І тут в тебе з'явився чоловік, він з тобою вже живе 7 років, і 7 років кожного тижня, коли ти ходиш випивати чаю в обідню перерву з тим другом, він каже, ні, це мені дуже не подобається, і кожного тижня у вас через це конфлікт. Як тоді бути? Я думаю, що в даній ситуації... А партії двоє, хто не здається. Ну, це зрозуміло. В даній ситуації дуже важливо використати «я-повідомлення», сказати про свої емоції, про почуття і чого би ти хотіла. І вислухати його з сторону в режимі активного слухання. Я розумію, що для тебе це важливо. Я розумію, що як би ти хотів, як би ти це бачив, а чому це тебе це так сильно ранить? Тому що насправді це може бути просто якась дитяча травма, яку так само можна вирішити з психологом, так, якщо чоловік десь не впевнений в собі. Чому? Яка причина істинна? Але це, от я завжди люблю казати, що це має бути тиха розмова десь там за вечерею між двома, коли немає якогось, знаєте, десь біжу, якогось накалу, позвонив. Тобто це такі речі потрібно планувати наперед. Таку розмову потрібно запланувати не в той момент, коли він прийде з претензіями, а проговорити це раніше, якщо претензія вже поступила. Для чого чекати цієї конфронтації, коли ти вже як ніби на гарячому впіймали, так? Так. Хочу сказати, що дуже важливо ставити правильне запитання. Чому? Чому ти не хочеш, щоб я йшла? Поясни. Так? Чому ти не хочеш, щоб я або там працював там? Поясни своє відчуття. Що ти в цей момент відчуваєш? І тут треба розуміти, що у нас в кожного є якісь свої потреби, емоційні, безпеки і так далі. І коли людина їх не відчуває, що вони забезпечені, вона до партнера відчуває цю претензію. І вона може проявлятись будь-в чому. Власне, як вирішити, як ви порадите, аби вирішити конфліктні ситуації? Які є для того, можливо, універсальні правила? От ви вже казали, говорити там тихіше, десь казати, от дивитись на людину і ніби розглядати її очі, які гарні. Що ще? От як дійти того консенсусу?
Угу. Ми ще проговорювали про той момент, що для початку потрібно розуміти, а чого я хочу. Тому що, як правило, дуже багато претензій, дуже багато очікувань, образ, емоцій. Але чого ти хочеш, коли ти в людини запитаєш, вона не може відповісти. Я знаю, чого я не хочу, але я не знаю, чого я хочу. Тому тут важливо вектор уваги свій перемістити і сказати, чого я хочу в результаті. Особисто я інколи такого хочу. Тобто від другої людини, що я думаю, ні, краще я цього не скажу. Краще знаю, скажу, що я ще не можу вирішити, що я хочу, аніж сказати те, що дійсно є. А чому так? Чому? Бо це його образить. Дивіться, я вам скажу так, що насправді відповідальність, чи образиться він чи ні, на ньому. Тому що, якщо ви маєте справу з дорослими людьми, то відповідальність завжди на ньому. Тому що образа, очікування і так далі – це про дитячу позицію. Тому для того, щоб мати стосунки, роботу і взагалі якусь співпрацю з дорослими людьми, потрібно бути теж в дорослій позиції. Я тобі говорю про свої емоції, що я відчуваю. Мені неприємно, коли ти так робиш. Так, мені би хотілося ось так і ось так. Я поважаю твої емоції. Ти прийшов в цей світ не для того, щоб відповідати моєму баченню, але я теж прийшла в цей світ не для того, щоб відповідати твоєму баченню. Це така універсальна розкалдовочка, яка трошки розставляє все по місцям. І віддавайте відповідальність. Людина, яка ображається, вона хоче бути ображеною. І вона знайде не в вас, в комусь іншому цей момент, де образитись. А людина, яка хоче вирішити ситуацію, вона вас вислухає і скаже: ти знаєш, давай спробуємо отак або ось так. Ну, тобто буде якісь варіанти пропонувати. Як ще можна вирішити от конфліктні ситуації? Ну, по-перше, дійсно, дозволити собі бути собою, а партнерові дозволити бути ним самим також. Тому що дуже часто наші очікування не дозволяють нам розкриватися і бути самими собою, говорити те, що дійсно нам важливо. А це дуже важливо, дуже важливо. Інакше він ніколи не буде знати, що важливо для вас. Так? Тому ще одна дуже важливий момент – це вміти запитувати, задавати запитання. От, чому ти так відреагував? А що ти тоді відчував? А чого ти очікував? А що ти хочеш? А що ти хотів би від мене бачити чи отримувати? Так? А що... Ну, чого ти хочеш, а як ти відчуваєш? Побільше задавати питань і проговорювати, завести собі традицію, створювати такі глибокі емоційні розмови, де ви можете проговорити про свої відчуття. І давати саме основне – це один одному відчуття безпеки. Якщо ви дійсно орієнтовані один на одного, ви любите один одного, то це не про те, що, вибач, я тобі забороню дихати, не дозволю чогось пізнавати, розкриватись і так далі. Це про те, що я в стосунках має бути один критерій, який дуже важливий, на мою думку. Це коли люди підсилюють один одного, коли вони разом виростають, коли вони щасливі, сміються, коли вони розвиваються разом. От тоді це щасливі стосунки, а не коли, вибач, ти туди не підеш, купа обмежень. Ну, це не стосунки. Або якихось умов, або ти так робиш, або ти так. Так само, це не є розвиток стосунків. Це завжди буде тупік. Це завжди буде дорога в нікуди. Це завжди буде конфлікт той же самий, який буде усугублятись, затягувати. І мені ніколи не вирішиться. Люди дуже часто приходять уже в певному віці до такого відчуття, що у них все є. Наприклад, у них є будинок, в них є сім'я, діти, внуки вже навіть. Але в них абсолютно немає між собою емоційного зв'язку. Вони не знають потреб один одного, вони не знають, як просто... Вони привикли виконувати якісь функції, вони привикли відповідати за якісь... зони відповідальності, так, там, мама за дітей, батько за будинок, за якісь матеріальні блага, але в них абсолютно, вони чужі люди стали за цей період. Тому зближення відбувається тоді, і коли починається спілкування, коли я тебе слухаю, що важливо тобі? Мені важливо знати, що тобі важливо. Я хочу знати, що для тебе важливо. І відповідно, я хочу, щоб ти знав, що для мене важливо. Не боятись говорити про свої бажання, а навпаки, повірте, можеш бути дуже цікава своєму чоловікові, коли будеш щирою, коли ти розкажеш йому про свої бажання, це його вскриє. Буває так, що, звичайно, людей це вводить в шок, і ми таким чином тригеруємо когось, і людина натикається на свої слабкості, на свої страхи, і вона не може це пережити, того
ну, тут їй треба також допомогти це зрозуміти, що це просто це те, що їй треба самому в собі доростити, дорозвинути, зцілити, можливо, да? Але не перекладати свій страх на мене, не блокувати своїми страхами мене, наприклад. Знаєте, тут дуже важливо підсумувати оці глибокі емоційні розмови, проводити, спілкуватися. І недаремно це постійно жартують, що там зникло світло, всі гаджети сіли, поговорив зі своєю жінкою, виявляється, чудова людина. Тут про те ще хочу поговорити, власне, про от ті розмови, але вже в іншому, можливо, амплуа. Дуже часто жінки бідкаються на те, що в чоловіка є там друг, якому він все розповідає, а жінці приходить і каже, як твій день минув, все чудово. Або є там подруга, або який він оце все виливає душу, а вже приходячи до жінки, питає, як там наші діти, здорові, живі, та все класно, люкс, добраніч. От про цю емоційну, можливо, чи зраду, про ці емоційні якісь недомовки, як їх побороти? Ну, я хочу сказати, що завжди, де є боротьба, є супротив. Тому бороти їх однозначно не потрібно. Питання в тому, наскільки люди були близькі з самого початку. Коли клієнт приходить з таким запитом, я запитую, а що було спочатку? Тому що якщо не було емоційної близькості спочатку, ну, вже проживши там якийсь період часу, де їй взятись, так? Якщо ж, наприклад, ви були емоційно близькі і тут щось там сталося, не знаю, народилася дитина, наприклад, так, і дружина не може приділяти там достатньо часу, щоб вислухати чоловіка і так далі, але все рівно стосунки – це робота, і над ними потрібно працювати, потрібно планувати побачення, потрібно планувати оці от ввечері, от мені дуже подобається, коли навіть дитина, чоловік, ну, байдуже, хтось, членів родини підходить і хоче щось розказати, важливо відкласти миття посуду і послухати. Тому що жінки бідкаються, а коли я запитую, а коли він приходить і щось хоче розказати, як ти його слухаєш? Ну, от я мию посуд і слухаю, щось там кажу. Так? А все рівно кожному з нас важлива увага, важливо значення, якесь високе значення, коли партнер тому, що ти розказуєш, приділяє. І це має дуже велике, ну, велику цінність в стосунках. Тому я би попрацювала якраз таки над діалогом, над тим, що я тебе чую, а як в тебе пройшов день, і якісь не загальні фрази, а якісь фрази, які близькі до того, що він робить, близькі до його роботи, що ви в курсі, що ви за цим слідкуєте, ви хвилюєтесь, коли якісь проблеми і так далі. І причому я хочу сказати, що це має бути максимально чесно і максимально має бути зацікавленість ваша така відверта, да? Що ви не граєте, бо треба близькість в стосунках. Якраз таки душевність будується тільки тоді, коли є реальна зацікавленість, як в тебе. А в мене отак. Коли ви не думаєте, що там зараз сказати, а кажете, як воно є. Так, і от, є. Але я скажу, чому люди закриваються, тому що вони бояться осуду. Вони бояться, що їх не зрозуміють. От як ви сказали, так, я боюся сказати, тому що я боюсь його образити. І тому точно так само людина, можливо, і хоче розказати, але вона почує критику, знецінення в свою адресу. І от така людина потрішечки закривається в сім'ї. Вона піде до подруги, яка її не засудить, яка її підтримує, просто вислухає і зрозуміє таку, як вона є. Тому ми знаходимо душевних друзів, де нас не критикують, де нас приймають такими, як ми є. І це основна ціль. Нам треба бути набагато лояльнішими один до одного, добрішими і приймати один одного таким, як ми є. Тобто, якщо чоловік щось там, чи жінка, щось не розказує тобі, а розказує іншим людям, то проблема безпосередньо і в тобі, звичайно. Тому що ти, от так як ви кажете, ти не можеш адекватно прийняти. Мені взагалі дуже подобається фраза, якщо ви не хочете вирішувати проблему, не робіть з цього проблему. Насправді, це просто питання. Якщо ви відмітили цей пункт в собі, що от я не вмію слухати, чи я осуджую, критикую, особливо така деструктивна критика, коли вказується просто на якісь мінуси, от ти такий, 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 там, і от в тебе там нічого не вийде, а зовсім не помічаються плюси. Ну, тобто передивитися.
передивитися свою поведінку. Інше питання. Як правильно критикувати? Типу, ти такий, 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 але в тебе ще є і плюси. Чи як, тут просто інший нюанс. Як правильно донести твою думку, аби вона була почутою в тих самих конфліктних ситуаціях? Ти ж можеш говорити, можеш спілкуватися, але тебе можуть не почути. Угу. Ви знаєте, мені дуже подобається, як євреї критикують своїх дітей. Не ти лінивий на дивані лежиш такий, а ти в мене такий роботящий і на дивані затримався. Да? Нам треба всім вчитися цього методу зеленої ручки. І да, так, і в стосунках теж його застосовувати, тому що ми з людьми одні, а там в сім'ї якими. Ми там можемо і слівце гаряче сказати, і прокритикувати, знецінити, не вислухати, десь проігнорувати. Розумієте, от важливо все ж таки працювати над собою, якось витягувати не просто у ці магістралі, які вже є в автоматичній реакції, а якось протоптувати нові доріжки, нові реакції випрацьовувати і бачити, над чим ти ще можеш попрацювати для того, щоб стосунки твої стали кращими. І знову ж таки, критика – це дуже суб'єктивне бачення. Це просто ти так бачиш цю ситуацію. Людина її, можливо, зовсім по-іншому бачить і відчуває. Про це ніколи не потрібно забувати. Тому твоя критика може бути зовсім недоречною і образити людину. Вона зрозуміє, що ти її абсолютно не розумієш, абсолютно не відчуваєш. Ти говориш те, що пов'язано, ти просто говориш про своє відношення до цієї ситуації. А людині важливо, щоб ти допоміг її відношення до ситуації змінити або допомогти там якось розвинути. І тому тут дуже важливо саме відчути те, що потрібно людині в цій ситуації отримати. Що критика не повинна бути однозначно, тому що критика – це є емоційне насильство. Тому без дозволу людини говорити те, що ти думаєш, або можна тільки через я-повідомлення, як ми вже говорили, що от я думав, що або я вважаю, що це так. Не говорити, тобі треба, ні. Угу. Я вважаю, що це так, а я завжди думала, що це так. Так. Будь-яка критика – це погано. В якійсь мірі так. Тобто критика, яка намірена, яка ціль критики? Знову ж таки, ціль критики яка? Зазвичай люди це використовують і маніпулюють. І це йде емоційне насильство. Людина, яка хоче тобі добра, вона тебе не буде критикувати. Вона скаже, в тебе це так гарно виходить, а попробуй це розвинь. Угу. Правильно? Ми не будемо зосереджуватись на те, що в людини і так в мінусах. Ми будемо підсилювати її плюси. Чому тоді люди критикують? Тому що їх критикували. Це все йде з дитинства. Йдуть такі просто програми, такі паттерни вже, які вибудувалися з дитинства. Дітей завжди критикують. Зараз вже менше, слава Богу. Так, якраз хотіла сказати, що зараз вже ніби менше критикують дітей, вже з тим легше, то сподіваємося, що через років 20 чи 25 до психологів потрібно буде ходити меншій кількості дітей. Ми на це надіємося, так. Ми на це надіємося. Я думаю, що взагалі це нове покоління, вони будуть саморефлексувати, дуже добре себе відчувати. Що, як мені, як мені. Ну. Дуже ще цікаве запитання про те, що от ми говорили з редактором перед ефіром, ще щось таке, що всі говорять завжди про те, як вирішити, як от там досягти в парі консенсусу, а як ж тоді бути з тим, коли от, власне, його вже не досягнути. От угу. Ти розумієш, що ти вже там півроку з людиною через те сваришся, до цього 5 років тебе дратувало щось інше. Як зрозуміти, що ті стосунки потрібно закінчувати? Ви знаєте, мені здається, важливо відповісти собі на запитання, що я отримую в цих стосунках. Що я, чи є душевна близькість з людиною. Да? Тому що можуть бути періоди кризи, таке дуже часто буває в сімейних парах. І коли народжується маленька дитина, є якісь там зміни роботи, переїзди, ну і взагалі. Тому що я отримую в цих стосунках? Так? А що б хотіла? Що б я хотіла отримувати з цих стосунках. Мені здається, що якщо люди хочуть врятувати свою сім'ю, то вони однозначно сядуть за оцей круглий стіл переговорів. І це можна буде проговорити прямо зі списком. Я б хотіла отак, отак, отак. Знову ж таки, не критикуючи, а ти робиш так, а ти, а ти, а ти. Ви знаєте, у нашого мозку є така цікава властивість, коли ми говоримо ти, ти, ти,
мозок починає захищатися, така червона лампочка включається, і мозок захищається. І ні про який об'єктивний погляд тут уже не йдеться, тому що людина налаштована просто захищатися. Основна задача зараз така. Тому важливо говорити, знову ж таки, через «я» повідомлення, говорити про свої відчуття, а як би я хотіла, а як би я хотіла, а як би ти хотів, запитувати теж. І активне слухання. Добре, якщо оті всі прийоми не працюють. Можна розходитись. До речі, дуже багато людей бояться зробити цей крок, але коли вони його роблять, вони прекрасно влаштовують своє нове життя. І люди щасливі і думають, боже, чому я так довго терпів це все? Тому це теж варіант. Не потрібно чіплятись всіма силами, якщо вам дійсно некомфортно разом. Якщо ви постійно відчуваєте себе втомленою чи розбитою, чи якщо ви відчуваєте, що ви не хочете будувати відносини з цією людиною, не потрібно триматися за це. Я думаю, що кожен це відчуває всередині, коли цей момент настає, коли вже для неї і для нього немає, скажімо так. Буває таке, що от хтось уже один вирішив і зрозумів, ні, а другий ще хоче боротися. Ну, тут уже залежить від двох. Але все ж таки не потрібно боятися йти в новизну. До речі, кажуть, що якщо суспільство більш розвинене, то там більше розлучень. Наприклад, в Данії їх дуже-дуже багато через те, що люди не бояться розходитися, сходитись знову. Шлюб для них там чи три розлучення, це ще нічого не означає, це ж все тільки починається. Слухай, в тебе тут нове життя. В принципі, цікаво, як часто, от коли людям розуміти, що от їм треба звернутися до спеціаліста зі своєю проблемою. Наприклад, от до психолога, до психотерапевта, до лайф-коуча. Коли їм потрібно от піти до тих людей? Я думаю, що коли виникає мінімальний дискомфорт в стосунках, який не вирішується просто розмовами. То не треба чекати 5 років? Не потрібно чекати цієї останньої краплі, коли ви вже просто виснажили свої стосунки, і вже жоден психолог не допоможе, тому що лошадь здохла. Я вам хочу сказати, що люди дуже часто приходять саме, коли вже все. Вони вже емоційно виснажилися, втомилися один від одного, і просто, як казала одна клієнтка, в мене тошнота, коли я бачу цю людину. Ну, про що ми далі можемо говорити? Тобто, якщо ви хочете врятувати свою сім'ю, важливо звернутися вчасно. Звернутися, коли наступає мінімальний криз, і ви не можете його якось вирішити між собою. Ви не можете почути один одного. Хто частіше ініціює ці звернення? Чоловіки чи жінки? Приходити потрібно на сеанс парами, тобто вже нині там починати вмовляти свого чоловіка? Чи можна спочатку по одному? Як це правильно зорганізувати? З моїх спостережень і практики, звичайно, жінки частіше приходять, але зараз, от останнім часом, чоловіки стають ініціаторами походу до психолога. І я спостерігаю таку тенденцію, що коли вони приходять парами, це дуже чудово працює. Саме коли вдвох приходять. Ще хочу так, вже на сам кінець нашої розмови, кілька от таких, ми вже поговорили, як поводитись під час конфлікту, як потрібно, крім того, що ми вже обговорили, що потрібно спілкуватися обов'язково в парі, мати якийсь більш глибший емоційний, духовний зв'язок, що потрібно робити, аби, в принципі, конфлікти не виникали? Пані Лілю, можливо, з вас почнемо. Ну, це насправді майже неможливо, чесно скажу, тому що конфлікти будуть виникати, все ж таки ми всі різні люди, і ми приходимо з різним своїм бекграундом стосунків. Але коли ми вже живемо разом і пізнаємо, по-перше, потрібно вибирати ту людину, з якою тобі комфортно. І проговорювати все, що ти хочеш відчувати і як ти хочеш проживати, і не боятися розкривати себе в стосунках, і не догоджати потребам іншої людини. Це моє таке бачення, те, як позбутися конфліктів. Чому? Тому що тоді людина буде знати, хто ти, яка ти, що ти любиш, які твої мінуси, в чому ти сильна, в чому ти слабка. Не потрібно боятися бути собою таким, як ти є, от на 100%. Смішним, слабким, не знаю, розумним, сильним. Не потрібно боятися своїх сильних сторін. Дуже часто жінки приховують те, наскільки вони розумні, успішні і не можуть проявити себе в тіні чоловіка. Точно так само і чоловіки дуже часто не можуть себе розкрити в тіні жінки, так? Тому що привикли підлаштовуватись під неї. Тому потрібно бути собою. І повірте, чим більше ми будемо собою, такими є, тим краще будуть у нас стосунки, тим менше буде конфліктів. Угу.
Да, однозначно. Я теж згідна з Лілією про те, що конфлікти мають місце бути в сімейних стосунках. Бо, знову ж таки, скажу, що якщо немає конфліктів, людям все рівно один на одного. Тому важливо вчитися конфліктувати правильно і розуміти головне, яка ціль зараз цього конфлікту, чого я хочу в результаті. Ну і, звичайно, важливо займатися саморозвитком і розвитком своєї цінності. Бо коли ти відчуваєш свою цінність, ти будеш відповідно шукати собі такого ж цілісного партнера, який не буде закривати якісь твої там базові потреби, да? А він буде доповнювати, підсилювати тебе. І це дуже важливо в сім'ї, дуже важливо в принципі в парі. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що погодились і доєдналися до неї. Сподіваюся, що нашим телеглядачам вона була надзвичайно корисною. І хочу звернутися до вас, тих людей, які по той бік екрану. Піклуйтеся один про одного, говоріть зі своїми партнерами, розвивайтеся і, що найважливіше, будьте завжди собою. Це була програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.